нашої основні потреби Збройних сил України, сектор безпеки і оборони, звісно, пріоритети всі відомі, це відповідно протиповітряна оборона номер один, всі її складові, відповідно, це снаряди, амуніція, артилерія і так далі. Ну, окрім того, звісно, ми говорили інші варіанти підтримки України, тому що, ви знаєте, Румунія займає досить активну позицію політичну, економічну, санкційний режим. Тобто для них вислів «ізоляція Росії» не є пусті слова, це реальні, скажімо так, дії. Вони це розуміють, абсолютно усвідомлюють. Тому я дуже задоволений цими зустрічами. Другий транш зустрічі був – це вже трьохсторонній формат. Україна, Республіка Молдова та Румунія вже, скажімо, представлені трьома сторонами, а лише й двома відомствами, тобто Міністерство оборони та Міністерство закордонних справ. От, ми теж провели досить плідну розмову щодо головної великої нашої задачі – це безпекова ситуація на Чорному морі. Звісно, ми додаємо завжди до цього Азовське море, от, тому що це наш спільний виклик забезпечення свободи судоплавства і в Азовському, і в Чорному морях, тому що це призводить до вирішення інших безпекових задач, саме безпека продовольча для інших країн, які, наприклад, Україна може поставляти наше зерно, соняшнику олію, насіння, кукурудзу та інше. А для нас це відповідна економічна безпека і для країн Чорномор'я. Можливість доставляти свої товари відповідно в інші країни. Це і для наших фермерів, для їх фермерів важливо. І не тільки фермерів, якщо це не тільки агрокультура, а й інші метали і так далі. Тому що, як би там не було, кораблями найдешевший спосіб доставляти будь-які великі вантажі, аніж іншим видом транспорту, який існує, який людство придумало. От, тому це дуже важливо. І, звісно, ми завжди говорили, говоримо і будемо говорити, що для повноцінної безпекової ситуації на Чорному морі обов'язково Україна зробить все і звільнить Крим. Коли ми звільнимо Крим, ми точно можемо рятувати тоді повномасштабну безпекову ситуацію в Чорному морі разом з країнами-партнерами. Тому треба вже це робити, готуватися. А відповідно, ми готові ділитися нашим досвідом, нашими знаннями. Тому що Республіка Молдова потерпає від гібридної атаки від Росії вже багато десятків років. З тимчасовою окупацією частини Молдови, в тому числі з провокацією гібридними інформаційними вкидами, шантажем газовим, електричним, все що завгодно. І ми бажаємо їм перемоги в цьому, вони разом з нами. А відповідно, також ми сьогодні підписали меморандум. Знову ж таки, трьохсторонні, по два підписи від кожного країни, Міністерства оборони, Міністерства закордонних справ, про продовження нашої такої плідної співпраці, домовились про технічні елементи взаємодії. Зараз буде продовження, ви знаєте, виступу на панелях. Крім того, я мав зустріч і буду ще мати зустрічі з представниками військово-промислового комплексу Румунії, які їх індустрії непогано виготовляють деякі цікаві речі, які нам потрібні для підвищення обороноздатності наших сил оборони. А відповідно, ми це теж будемо розвивати і далі. А от не все я можу розказати публічно, щоб залишити нам можливість для майомрів, то кажуть. А от і я почув дуже важливі слова від мого колеги, пана міністра оборони Румунії. Він сказав, що знаєш, у нас дуже демократична країна, у нас плюралізм думок присутній, але в будь-якому випадку усі представники всіх основних політичних сил в Румунії, всі за Україну, а всі чітко підтримують їх, бажають вашої перемоги і абсолютно свідомо розуміють, що попереду трансатлантична перспектива України, саме вступ України до альянсу НАТО, а також стати повноцінним, повноправним членом європейської родини. Окрім того, на полях ми зустрілися з дуже моїм добрим другом, знайомим і дуже поважною людиною. Це Вірчі Джоано, це заступник секретаря, генерального секретаря відповідно НАТО. А от ми з ним знайомі давно. Він сам колишній міністр закордонних справ Румунії. Він мені нагадав, що в свій час він теж мріяв, щоб його прапор, його країни майорив в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, і це відбулося, тому він теж побажав нам успіху. Ми проговорили деякі, скажімо, цікаві речі щодо підготовки України до саміту в Вільнюсі, який ми з вами чекаємо. А от накидали, скажімо, план роботи, ну і домовили, що наступна зустріч моя з паном Єнсом Столтенбергом відбудеться буквально незабаром на полях Рамштайну. Я хочу всім нагадати, що цього квітня буде річниця, як утворився клуб Рамштайн.
який, якщо не помиляюся, має в собі 54 країни. Всі ті, хто це, по суті, антикремлівська коаліція, проукраїнська. Тому попереду багато роботи. Зустрічалися з заступником Генсека НАТО, в тому числі обговорили саміт у Вільнюсі. Що очікувати Україні на цьому саміті? Це перше. І друге питання щодо зустрічі з ним. Чи обговорювали ви посилення присутності НАТО в регіоні? Дивіться, ми проговорювали деталі, це була така робоча зустріч, ми все, що необхідно, обмін зробили думками, відповідно, я там не буду зараз розкривати, тому що ми готуємося і наша задача отримати максимально позитиву та плюсів від цього саміту, але треба розуміти, що будь-які рішення Альянсу носить характер одностайності, тому будь-яке політичне рішення безпосередньо має мати всі голоси, тому ми маємо з вами теж, скажімо так, свої очікування будувати на реаліях. І щодо посилення присутності НАТО в регіоні, місії з патрулювання, розмінування? Як... Ні, це ми не обговорювали з паном Чуджано, да, це трошки інші речі, в іншому місці обговорюються. І тоді щодо Криму, чи обговорювали ви тут з партнерами питання звільнення Криму, в тому числі військовим шляхом, як їх не ставили? Я ще раз повторю свою тезу, що для забезпечення 100% безпеки та свободи судноплавства на Чорному та Азовському морях Крим має бути звільнено, і він буде звільнений. Він знову повернеться в українську родину, як це відбулося в 1991 році. Крим – це Україна.